вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Тернопільські перевізники погодилися виїхати на маршрути, якщо міська рада компенсує їм 1,5 мільйона гривень. Стільки їм зараз потрібно на пальне, повідомив один із перевізників Андрій Намака. У 16-й годині відбудеться засідання бюджетної комісії у міськраді, на якому вирішать, чи можливо з міського бюджету виділити таку суму перевізникам. Зазначу, о 9-й годині розпочалося засідання комісії міськради, на якому обговорювали, як відновити рух маршруток у місті. На засіданні присутні 14 представників громадськості, 21 депутат міської ради, начальник міського управління транспорту Ігор Мединський та перевізники. Першим виступив Ігор Мединський. Він повідомив, що сьогодні, як і вчора, автобуси приватних перевізників не виїхали на маршрути. Про страйк перевізники його не попередили. Тариф був піднятий, коли була критична ситуація. Виконкомом тариф був піднятий і електро- і автоперевізникам. А коли тариф був змінений, зрозуміло, що я викликав до себе перевізників, зачитав їм рішення виконавчого комітету про те, що є змінений тариф. Вони спокійно вийшли і пішли. Про те, щоб вони мене попередили, коли вони зупиняться, цього не було. Один із перевізників, директор МЕНС Авто Андрій Намака, розповів, що їздити за діючими тарифами їм невигідно. Одна із причин у тому, що міська рада не компенсовує перевезення пільговиків у повному обсязі. Автоперевізники перевозять пільговика, тобто пенсіонера, на суму. От ви останній раз дали 1,5 мільйона, їх нам дали за один місяць, не на три розтягнули. І це стало 52% від потреби. Тобто ще на 50% ми провезли за свої гроші. Просимо вас, як депутатську комісію, врахувати, будь ласка, ці цифри і збільшити нам компенсацію на останніх 2 місяці, тобто її вже нема, і на весь наступний рік. Тому що потреба в ній значно більше, яка підтверджена валідаторами. Або обмежити перевезення пенсіонерів. Член громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич оприлюднив розрахунок того, скільки перевізник затрачає на перевезення одного пасажира, який провела його організація. Згідно із розрахунками, щоб перевізники вийшли в нуль, пасажир має платити за проїзд 6 гривень 70 копійок. Ми погоджуємося з тими цифрами, що ви подали. Є 29,50, ми згідні з тою цифрою. Далі, по акумуляторах, наприклад. Чому? Кажете, 2 акумулятори в рік взношуються. Розуміємо, у вас на автобусах 2 акумулятори. Як можна гробити 2 акумулятори в рік, якщо на акумулятор гарантію виробник дає на 24-36 місяців? Ми дивилися на Мінтранс, увага, ми дивилися на Мінтранс, ми звіряли з Дніп... Такі самі розрахунки Дніпро подали, чомусь там 18 місяців, а не 12, як в Тернополі. Чому в Дніпрі постанова по одному коментується, а в нас по іншому? Дніпрі завод по акумулятору. Далі, по мостилах ми з вами погоджуємо. Зарплати водів. Ми порахували зарплати водів навіть більші. Не 7,5 тисяч, а 8 тисяч. Трошки більше порахували. І в результаті, і ще один дуже дискусійний момент. Амортизаційні витрати. Дали, що 7 років відвідка автобуса. Є відкриті бази даних автобусів, тролейбусів і багато чого. І ми проаналізували ті бази даних, і вийшло, що в Тернополі тільки 19 автобусів підлягають у тому амортизаційному терміну, що ви дали 7 років. Всі решта автобуси старші 7 років. Андрій Намака повідомив, що перевізники готові вийти на маршрути, якщо ціна за проїзд становитиме 7 гривень. Каже, зараз не можуть виїхати, бо не мають грошей на пальне. Нам не дають більше в борг. Тобто він не привозить нам плюса і нуля. Він привозить нам мінус 300 гривень кожен автобус. Нам не дають в борг. Ви що не розумієте, люди добрі? Ми доки могли, набрали боргів. Тягнеться розгляд від 1 вересня. Набрали боргів за ці місяці, нам більше не дають. Найдіть десь кошти, дайте нам кошти. Тобто не даєте, дайте нам зараз кошти, щоб ми дали на заправку. У 4-й годині ми своєю профільною комісією знову засідаємо з перевізниками. Так же само можуть бути присутні депутати, громадські активісти, члени виконавчої гілки влади, тобто ж начальники профільних управлінь. І вони нам донесуть інформацію, чи вони будуть готові виїхати завтра. Тому що вони мотивують те, що вони мають спілкуватися, чи їм заправщики дадуть в борг, люди, які заправляють їм, щоб виїхати. Ми своєї черги, я вже наголошую 4-й чи 5-й раз, пропоную, щоб ми зібрали 2 комісії разом. Це наша профільна і бюджетна.
І поки тернопільські маршрутки не курсують, у місті започаткували акцію «Підвези». За словами організатора ініціативи Олега Різника, водії підвозять на роботу чи додому тернополян, які стоять на зупинках громадського транспорту в місті. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це зупинка Мазепи. О 8:40 під'їхав тролейбус номер 11. Збирався, не поїхав, тому що самі, може, бачили, що хіба другий поверх можна було зробити, чи я чув, але бачу, одна й зупинилася, от можемо наблюдати за машиною ось, а наразі так. Хтось зупиняється. Ми перебували на зупинці від 8:30 до 8:50. За цей час зупинились три водії, які пропонували тернополянам під'їхати. Щоб легше людям добиратися на роботу, може хтось спішить, а може колись нам буде потрібно. Це все може бути. Ми від дружби їдемо і до старої піцерії. Ми прочитали у Фейсбуці, що водій Олег Різник у 8:50 підвезе тернополян із цієї зупинки. Пасажири, сідайте в центр безкоштовно, на повному серйозі. Тернополянка Оксана Крещишин їде на роботу. Я вважаю, що все має бути бюджетно, тому що не всі люди отримують високу зарплату і не всі люди можуть забезпечити себе проїздом, якщо по ціні, яка була у 2 дні назад. Переповнений, звичайно, у нас замало такого транспорту і незручно, зовсім незручно ним пересуватися. Водій Олег Різник довіз Оксану Крещишин до Тернопільської університетської лікарні, що на вулиці Клінічна, 1. Ми вже знали, що вівторок маршрутки вже не вийдуть на маршрути. Відповідно, треба було якось реагувати. І перше, що я вважав за потрібне, це запостив, що попередити всіх тернополян, що буде така ситуація, маршрутки страйкують. І друге, це попросити всіх автомобілістів підвозити людей, щоб хоч якось зменшити цю транспортний колапс. Також до ініціативи «Підвези» долучилась тернополянка Ольга Гордієнко. Написала пост в Фейсбуці. Я не побачила перші групи. Я просто написала, що буду їхати о 8 ранку. Маю 2 вільних місця. Локація – центр БАМ, універсам-центр. І мені почали відписувати. І я сьогодні зранку відвозила маму з дитиною до школи. На вулиці Богдана Хмельницького, 18, що біля залізничного вокзалу, в автомобілі Олі Гордієнко сідає пенсіонерка Надія Підлужна, яка їде до зупинки «Універсам». Транспорт переповнений. Рахуйте, що з вчорашнього дня не ходять автобуси, а тролейбусами неможливо. Тролейбуси всі старенькі та ще й повільно повзуть, як черепахи. І, звичайно, що це дуже-дуже приємно, що водії підвозять. За добу до групи «Підвезу» у Фейсбуці долучились 3164 учасники. Люди в коментарях під дописами такого плану писали свій маршрут, куди вони їдуть і скількох чоловік можуть підібрати. Ми зробили акцент на 3 напрямки. Це «Підвезу», «Підсяду до когось машину» або третій варіант – це «Розділю з кимось таксі». Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у соцмережі Facebook за хештагом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. В Тернополі ініціатива «Підвези» почала діяти 5 листопада. Вчора о 14-й годині тернополянин Андрій Кір створив групу «Підвезу Тернопіль». Також у Тернополі діє група «Підвези ближнього Тернопіль», яка була створена 5 листопада. У ній є 1161 учасник. Її створив тернополянин Ігор Півторак. Тернопільський окружний адміністративний суд задовільнив позов Анни Хасан щодо скасування наказу міського управління освіти про встановлення плати за відвідування дошкільного закладу дітьми без тернопільської прописки. Зазначу, 6 червня сини Анни Хасан Рената не впустили до дитсадка. Керуючись статтею 53 Конституції України, статтями 241-246, 250 Кодексу адміністративного судочинства України суд вирішив позов Хасан Анни Андріївни, що діє в інтересах неповнолітнього Хасан Рената Альнуровича, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, на стороні позивача Хасан Анна Андріївна до управління освіти і науки Тернопільської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, Тернопільська міська рада про визнання протиправним та нечинним наказу управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків, дітей, яких не зареєстровані в місті Тернополі, задовольнити повністю.
визнати протиправним та нечинним наказ Управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків дітей, яких не зареєстровані у місті Тернополі. Зобов'язати Управління освіти і науки Тернопільської міської ради невідкладно опублікувати резолютивну частину рішення суду про визнання протиправним та нечинним наказу Управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 03.07.2018 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків, дітей яких не зареєстровані в місті Тернополі, у виданні, в якому його було офіційно оприлюднено після набрання рішення законної сили. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги рішення, якщо не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана до 8-го апеляційно-адміністративного суду через Тернопільський окружний адміністративний суд протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення. Повне судове рішення буде складено протягом 10 днів. Зазначу, за словами Анни Хасан, причиною позову стало те, що 7 червня цього року її сина вихователі не впустили в тернопільський дитсадок номер 20 через несплату за навчання. 15 серпня відбулося підготовче слухання справи, там були наші журналісти. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міськради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Слухання перенесли на 18 вересня, наступне слухання мало відбутися 17 жовтня. Тоді юрист Тернопільського методичного центру Андрій Вівчар, який представляє сторону відповідача, повідомив, що не з'явився на суд, бо знав, що засідання перенесуть через клопотання міської ради. За його словами, тексту клопотання він не бачив. Засідання у справі про скасування наказу Управління освіти і науки Тернопільської міської ради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, перенесли на сьогодні, 7 листопада. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться в нашому наступному випуску о 17 годині. Побачимось.